Увага! Суперновинка на Розпакуй ТВ. Жилет Леді Лайт. Такий легкий, зручний та неймовірно теплий. А ціна усього від 499 гривень. Якщо ви постійно мерзнете, а в громіздких куртках не завжди зручно, жилет Леді Лайт – це чудове рішення. Він миттєво утеплить без зайвого об'єму та незручностей. Подивіться, як витончено виглядає фігура у такому жилеті. А як у ньому комфортно? Навіть за кермом. Жилет Леді Лайт – це два в одному. Комфорт та стиль без компромісів. Комір стійка, бічні кишені, застібка-блискавка – всі деталі продумані для вашої зручності. А яка якість? Верх стійкий до опадів. Утеплювач синтепон забезпечує комфортну температуру, а стіпка ромби гарантує, що наповнювач не зіб'ється навіть при багаторазовому пранні. Жилет буде радувати вас довгі роки. На вибір червоне, сіре та темно-синє забарвлення і розміри до 64-го. Швидше набирайте номер на екрані та замовляйте жилет Леді Лайт. Усього від 499 гривень. Поспішайте, кількість обмежена. Жилет Леді Лайт. Телефонуйте!